Новини на телеканалі ЮЄТВ. Я Анна Ниченко. Добрий день. Проросійські бойовики поновили обстріли житлових кварталів передмістя Донецька. Загалом майже 40 разів відкривали вогонь по українських позиціях минулої доби в зоні АТО, повідомили у штабі. Найгарячіше на Донецькому напрямку. Російські найманці стріляли із гранатометів та мінометів калібру 120 та 82 міліметри в Авдіївці та Майорську. У Зайцевому окупанти двічі відкривали вогонь із важкої артилерії. Застосували заборонені артснаряди 122-го калібру. Із великокалібру кулеметів і гранатометів бойовики стріляли в Невельському та Троїцькому. У Новгородському також використали БМП, а поблизу Авдіївки – зенітну установку. Працювали і снайпери. На Маріупольському напрямку було неспокійно на двох ділянках фронту – Красногорівка-Мар'їнка та Гнутове-Широкине, де ворог активно вів мінометний та кулеметний вогонь по опорних пунктах сил АТО. У Широкиному противник також застосував важку артилерію, а у Мар'їнці – БМП. В Красногорівці та Гранітному зафіксована снайперська активність. На Луганщині протягом доби спостерігалось відносне затишшя. Російські війська готують наступ найближчими днями, повідомили у Головному управлінні розвідки. Бойовики можуть активізуватися у найближчі 5 днів на Донецькому і Слов'янському напрямках для розширення підконтрольних територій. Окрім цього, у окупантів заплановані рейди диверсійних груп у районах Майорська, Зайцевого, Авдіївки, Опитного, Пісків, Красногорівки та Мар'їнки. Із Росії до Іловайська прибув ешелон із боєприпасами та медикаментами. Розвідка також повідомила про 4 загиблих та 6 поранених бойовиків на Донбасі. Крім того, зазначається, що до моргу обласної клінічної лікарні Донецька доставлено 5 загиблих, а до спеціального відділення, відведеного під шпиталь для російських військовослужбовців, 8 поранених. Бойовики з танка обстріляли ферму в Донецькій області. Це сталося у селищі міського типу Перемога поблизу Мар'їнки. Вогонь із забороненого мінськими домовленостями озброєння російські найманці вели із Петровського району Донецька. Місце обстрілу оглянули українські представники спільного центру із контролю та координації. Вони зафіксували 6 місць влучання танкових снарядів 125-го калібру. Пошкоджені сільськогосподарські будівлі та техніка. Під час обстрілу у приміщенні перебували працівники підприємства. На щастя, люди не постраждали. Україна може стати для малайзійського бізнесу воротами на ринок ЄС. Президент Петро Порошенко закликав тамтешніх бізнесменів інвестувати в Україну. Також він заявив про успіхи нашої держави на шляху проведення ключових реформ. Порошенко наголосив, Україні вдалося відновити макроекономічну стабільність, є ознаки зростання економіки, інфляція сповільнюється, стабілізовано національну валюту і поповнено резерви Нацбанку. Глава держави нагадав, що Україна та ЄС запустили зону вільної торгівлі, яка відкриває величезні можливості для інвесторів. Порошенко висловив зацікавленість у досвіді малайзійських компаній щодо передових інновацій і сподівається, що невдовзі почне працювати українсько-малайзійський торговельний комітет. Бачення стратегії розвитку країни, яке ми назвали «Україна-2020», орієнтоване на 4 ключові напрями. Структурні реформи, безпеку держави, громадян і бізнесу, відповідальність і соціальна справедливість – належне місце для України в Європі та світі. Ми скоротили удвічі кількість податків і зборів, а також кількість ліцензій для ведення бізнесу. Кількість планових і позапланових перевірок Державної податкової служби торік зменшилася майже у 2 рази у порівнянні з 2013-м. І ми хотіли б запросити вас скористатися цим. Україна могла б стати воротами для малайзійського бізнесу на ринок ЄС. Генпрокуратура України викликає екс-прем'єра Миколу Азарова та його сина Олексія на допит. Відповідні повістки розміщено на сайті ГПУ. Згідно з ними, колишній глава уряду та його син мають прибути у військову прокуратуру 9 серпня. Кримінальне провадження відкрито щодо незаконного заволодіння групою осіб під керівництвом екс-президента Віктора Януковича протягом 10-14 років майном, яке належить «Укрнафті» та «Укргазвидобуванню». Його оцінюють у 2 мільярди гривень.
Домагатися арешту Олександра Онищенка можна буде від 8 серпня. Про це повідомив керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури Назар Холодницький. За його словами, правоохоронці чітко дотримуються процедури. Депутат-утікач не з'явився на допит 2 серпня. Після цього його викликали на 5. Якщо Онищенко знову не з'явиться, правоохоронці звертатимуться до суду із клопотанням про його примусову доставку. Холодницький припускає, що це рішення можуть ухвалити саме 8 серпня. Це дозволить українським правоохоронцям оголосити Онищенка у міжнародний розшук. У спеціалізованій антикорупційній прокуратурі сподіваються, що після цього вдасться домогтися екстрадиції депутата із Великобританії. Нагадаю, Олександра Онищенка підозрюють в організації схеми із розкрадання коштів під час видобутку та продажу газу у рамках договорів із «Укргазвидобуванням». Через це державі завдано збитків на майже 3 мільярди гривень. Ціна за п'яне кермування. В Україні посилили відповідальність для водіїв, які сіли за кермо під мухою. Тепер їх очікують штрафи на суму до 40 тисяч гривень та позбавлення прав до кількох років. Правоохоронці та експерти нововведення схвалюють, однак наголошують на важливості проведення ще низки заходів. Не сідай п'яним за кермо – чи не найголовніше правило для кожного водія. Якщо його не дотримуватися, доведеться відповідати. Так, за новим законодавством, перший раз нетверезий водій заплатить штраф 10 200 гривень і буде позбавлений права керування на рік. Якщо у стані сп'яніння зупинять вдруге протягом 2 років, штраф складе 20 400 гривень і водій не матиме права сідати за кермо протягом 3 років. Якщо упродовж 5 років після цього інцидент повториться знову, штраф зросте до 40 800 гривень, а заборона сідати за кермо сягне 10 років. Це є комплексна проблема, яка вирішується спільними діями не тільки поліції, а й суспільства, а й законодавчого органу, для того, щоб підвищувати рівень правової свідомості населення, правової культури і рівень, скажімо так, відповідальності кожного громадянина перед суспільством і перед собою. Статистика свідчить, кожну п'яту ДТП скують саме нетверезі водії. При цьому часто гинуть та калічаться невинні громадяни. Тож низка активістів та експертів виступають за запровадження кримінальної відповідальності за їзду на підпитку. Люди, які стали учасниками таких ДТП, вимагають не адміністративної, а кримінальної відповідальності. Деякі фракції теж ініціюють зміни і до кримінального законодавства, щоб нетверезого водія не лише позбавляли права на кермування, а й заарештовували. Поліцейські та юристи вважають, що корінь проблеми набагато глибше у ментальності громадян. Адже тривалий час водії були впевнені, що зможуть відкупитися. Питання не в тому, щоб посилювати санкції, бо є інша проблема – це наша ментальність. Водії звикли вживати алкоголь, сідати за кермо і сподіватися, що пронесе. Нас не зупинить поліція. Розраховувати тепер на це не варто, запевняють поліцейські. Підтвердження тому – низка резонансних затримань водіїв на підпитку. Серед них як пересічні громадяни, так і високопосадовці, депутати, прокурори та правоохоронці. Відео з їхніми затриманнями вже стали хітами в мережі. Не один із горе-героїв вже позбувся прав на керування авто. Тож у поліції сподіваються, що охочих поповнити цей список ставатиме все менше. Олеся Гурбик, Максим Кондратенко, UATV. День національної поліції вперше відзначає Україна. Саме 4 серпня торік президент підписав закон про національну поліцію. Голова відомства Хатія Деканоїдзе під час урочистостей у Києві запевнила, поліція цілодобово захищатиме українців, незважаючи на брак фінансування та техобладнання. Привітали поліцейських із річницею також секретар Ради нацбезпеки та оборони Олександр Турчинов, перший віце-прем'єр, міністр економрозвитку і торгівлі Степан Кубів. 25 поліцейських отримали державні відзнаки. 10 вручили спеціальні звання, зокрема, за врятоване життя. Головне, що відрізняє поліцію від старої міліцейської школи – це довіра громадян, наголосила Деканоїдзе. Каже, дослідження свідчать, майже половина українців вірять у нових правоохоронців. Спасибо українцям! Дякую українцям, котрі реально повірили у мене, повірили у цих хлопців. Дякую вам, тому що ваша думка, думка звичайних людей. Запам'ятайте це, панове поліцейські, це найголовніше, що у нас є. Не думки чиновників, відношення звичайних людей. Ось що головне. І це остання інформація випуску. Готуємо наступний. А поки новини онлайн на сайті Укрінформу.